Рецептурні ліки виключно за електронним рецептом. Вже з квітня в Україні електронний рецепт стане обов'язковим для призначення більшості лікарських засобів. Те, що стосується рецептурної групи препаратів, то це є правило поведінки в цивілізованих країнах, ще раз повторюсь, і цивілізовані правила поведінки пацієнта з лікарем. Електронний рецепт по факту – те саме, що й паперовий, але у смартфоні. Зазначатимуть у ньому виключно міжнародну непатентовану назву, тобто діючу речовину. Який саме препарат обрати, пацієнт визначатиме самостійно. Система аптечно розгалужена, майже в кожному населеному пункті є або аптека, або аптечний пункт. Довозка лікарських препаратів достатня, тому я не вбачаю, що будуть якісь проблеми. Всі лікарські засоби, які є зареєстровані в Державному реєстрі лікарських засобів, вони будуть підтягуватися автоматично до електронного рецепту. І вже в залежності від того, там буде вказана міжнародна непатентована назва, і вже в залежності від того, що там будуть пропонувати в аптеці, хворий буде брати той чи інший препарат. Виписати Е-рецепт зможуть лікарі усіх спеціальностей державних, комунальних чи приватних клінік, або ж лікар ФОП. До початку квітня всі медзаклади мали підготуватися до відпуску рецептурних ліків. Рецепти електронні ми виписували ще з 2019 року. Навчилися, це дуже зручно нашим пацієнтам, особливо це хронічні хворі. Лікарі наші готові, із задоволенням будуть виписувати всі електронні рецепти. Впроваджувати електронні рецепти у МОЗ почали ще минулого року. Електронно вже видають наркотичні препарати, антибіотики. Наразі список розширився в рази. Це переважно ліки, що мають чимало побічних дій. Е-рецепт з квітня поширюватиметься навіть на деякі звичні для нас ліки проти болю, кашлю, антигістамінні, кроворозріджуючі та навіть на деякі вітаміни. Така система дозволить вести прозорий облік та контроль ліків, які отримують українці, кажуть медики. Всі ці моменти, які зараз будуть впроваджуватись, вони є задля блага пацієнта, в першу чергу. Тому що, ще раз повторюсь, вони стосуються суто рецептурної групи препаратів. Тобто препарати лікарських засобів, які є досить активними, які мають ті чи інші побічні дії, і тому як їх призначення, так і моніторинг за побічними діями має здійснюватися медичним працівником. Втім, наразі паперовий рецепт не зникне. Поки в Україні воєнний стан, триває перехідний період видачі Е-рецептів. Тож, якщо лікар не матиме можливості сформувати Е-рецепт, він зможе видати пацієнту рецепт на папері. Ну а якщо фармацевт наважиться видати ліки без рецепту, то за такі дії отримає штраф.